Українська делегація у ПАРЄ підніме питання нелегітимності виборів у Росії. Про це заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Напередодні голосування в окупованому Криму відбувається насильницька паспортизація громадян України, щоб змусити їх голосувати на нелегітимних виборах. Неможливо обирати президента Росії на українській території, заявила Геращенко. Як відомо, президентські вибори в Росії відбудуться 18 березня, у четверту річницю анексії Криму. За даними ЗМІ, Путін може проголосувати на одній з дільниць Севастополя. Як зазначає видання «Комерсант», для його голосування підбирають такий регіон, де можуть виникнути проблеми з явкою.